У Бершадській окружній лікарні інтенсивного лікування, де надається цілодобова допомога, як планова, так і ургентна, жителям трьох районів – Бершадського, Теплицького і Чечільницького. Лікарі працюють, не покладаючи рук, відтепер із новим обладнанням. Ліжковий фонд закладу складає 190 ліжок, також є 20 ліжок денного стаціонару. Маємо потужний кадровий потенціал, працює 81 лікар і 4 лікаря-інтерни. Зараз повністю готовий до укладання, наш заклад повністю на сьогоднішній день готовий до укладання угоди з Національною службою здоров'я України. На базі центральної районної лікарні Бершадської було створено окружну лікарню інтенсивного лікування. Тобто сьогодні обслуговуються Теплицький та Чечінецький райони. Зрозуміло, що це додаткове навантаження на районний бюджет Бершадського району, але сьогодні в повній змозі і в обсязі надати ті всі медичні послуги, які покладаються на окружну лікарню інтенсивного лікування. Попри працю та фінансування лікарні, пацієнти та робочий персонал не можуть не похизуватися обладнанням, яке щороку покращується. За останній період лікарня в діагностичному і лікувальному напрямках стала найсучаснішим потужним закладом та відповідає всім вимогам. За останній період заклад оснащено новим цифровим рентгенапаратом на 2 робочих місця, новим апаратом ультразвукової діагностики, 5 апаратами штучної вентиляції легень. 2 роки успішно працює лапароскопічна стійка, яка дає допомогу як гінекологічним хворим, так і хірургічним. Новим автомобілем, новим хірургічним столом, хірургічною лампою. У пологових залах, ви вже бачили, встановлено відеонагляд заведенням пологів. В зв'язку з тим, що були такі деякі нюанси, скарги, в зв'язку з веденням партнерських пологів, коли присутні на пологах і чоловік, і мама, і бабушки, щоб цей процес був відкритий, щоб не було ніяких нарікань на медичний персонал, згідно рекомендації області ми поставили відеонагляд в пологових залах, в пологових операційних. Це допомагає в спілкуванні з партнером, в спілкуванні з породіллею, відкриті відносини. Вони бачать, що ми робимо, як ми робимо. Приїхали сюди для того, щоб народити таку маленьку крихітку дочку. Назвали Ангеліною. Також впроваджуються електронний лист направлення та електронні рецепти. В електронному вигляді здійснюються і консультації. Це корисно і ефективно тим, що сімейний лікар в системі бачить рекомендації і виписки інших лікарів, таким чином контролюючи і спостерігаючи за своїм пацієнтом. А це значно спрощує роботу. По комфорту і по швидкості переваги то, що воно зберігається, не втрачається будь-яка інформація, яка є, яка вноситься лікар, який зберігається, і нема таких, як в паперових носіях, що воно може згубитися, може кудись дітися, може потерятися, або банально, що хворий може не дійти до сімейного доктора в цей самий день, цю саму, коли потрібно сімейному лікарю, воно, сімейний лікар в електронному вигляді, може скористатись і побачити. Надзвичайно велика база продуктів у харчовому блоці. Також великий медикаментозний склад ліків. А обладнання, яким оснащена лікарня, можна позаздрити і провідним приватним клінікам у Вінниці. Варто зазначити, що і центр первинної медико-санітарної допомоги з 1 жовтня 2018 року і по сьогодні працює по угоді з Національною службою здоров'я в Україні. Таким чином, в районі, де проживає близько 53 тисяч жителів, декларацію з лікарем підписали 40,5 тисяч. Загалом це складає 76,5% від усіх жителів району. В районі 15 амбулаторій, 17 ФАПів і 5 фельдшерських пунктів. Тобто сьогодні у нас мережа вона велика, обсяжена і великий об'єм роботи по протяжності і віддаленості від нашого центру Вершадської амбулаторії, яка знаходиться в даному часі у нас, де ми зараз знаходимося. Оскільки з 1 квітня відмінили червоні списки, Бершадський центр первинної медико-санітарної допомоги тепер працює і фінансується по зеленим спискам. Зелений список – це перелік медичних послуг, які на 100% сплачуватиме держава через страховника Національну службу здоров'я України. І що важливо, обсяг медичної допомоги зафіксовано у законі і зменшити його буде неможливо. Людина починає лікуватися з сімейного лікаря від народження і до закінчення життя.
І садочок оформляємо, вирощуємо, оформляємо садочок, посилаємо в школу, дивимося в школі, лікуємо по міру надобності, профілактуємо захворювання, які маємо те робити. В безкоштовний пакет лабораторних лікарських послуг входить загальний аналіз крові, сечі, аналіз на холестерин, цукор, перевірка кардіограми та експрес-тести. Хворий, який приходить на прийом, і він повинен зробити аналіз крові, один раз в рік обов'язково, аналіз крові, аналіз сечі, аналіз крові на цукор. Кому більше 40 років, ми проводимо аналіз крові, вимірювання на холестерин. Це іменно з лабораторних. Невідкладна допомога в нашому центрі працює з 8 ранку до 20 годин вечора. З 8 годин ранку до 14.00 у нас задіяні всі лікарі, які працюють на даному моменті, в даній службі. З 2 годин заступає черговий лікар, який працює до 8 годин вечора і обслуговує всі виклики невідкладної допомоги, які переадресовуються і швидкої допомоги до нас. Пацієнти, яких ми зустріли у коридорах лікарні та на прийомі, діляться приємними враженнями і кажуть, медична реформа працює, а медики вдало виконують свою роботу. Приходжу в лабораторію, дівчата відносяться дуже з повагою, завжди ввічливі, виховані, добросовісні. Аналізів чекати особливо довго не потрібно. Ліки нам на щодо аналізів, то нам безкоштовно, ми безкоштовно проходимо це все раніше. Приходилось платити. Зараз добре. Таким чином можна підсумувати, що з кожним роком медична реформа набуває більших обертів та крокує у правильному напрямку. Це відноситься як до державних установ, так і до приватних.